Добрий день, шановні тернополяни! З вами я, Гриб Марта, журналістка телеканалу «Суспільне Тернопіль». Зараз наша знімальна група знаходиться у Тернопільській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 26 імені Дмитра Заплітного. Як ви знаєте, 25 лютого Україна вшановує пам'ять видатної української поетеси Лесі Українки, тож нас запросили на свято. Дорогі діти, у 1871 році український небосил осяяла яскрава зірка на ім'я Леся. Спалахнула крізь зловісне хмаровиння хвороб, незгод і заборон. Це потім вона стане великою поетесою, це потім її мужній голос буде лунати на всю Україну і на весь світ. А поки просто звичайна дівчинка, яка усім цікавиться, захоплюється і зачаровується. Я Леся Українка. У моїй сім'ї усі були вчилками, бо багато працювали. Окрім читання, я допомагала батькам по господарству. Наприклад, пекла пиріжки. І батько жартував, що скоро бабусю переважу. Я була дуже весела. Любила співати і танцювати. Другом моїх страв і забав став мій старший брат Михайло. Батьки в дитинстві називали мене Мишолося. Леся була милосердною до всього і до всіх. Їй хотілося захистити зайчиня від вовка, подругу від хвороби, людину від зла. А зло зустрічалося не тільки в казках і книжках. Вона бачила його в житті. Чужий біль сприймала дівчинка як власний. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, хоч серце біль доходив. Я собі вставала тихо, що болить, мене питали. Але я не признавалась, бо була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчилась драма, і от-от зірватись має гостра зломна епіграма, безпощадні зброї сміху. Я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміяти. Їй хотілося протестувати. Коли Лесі було 9 років, несподівано для неї заарештували її улюблену тітеньку Єлі. Дуже тяжко вона пережила цю звістку і написала вірш «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно. Дівчинка росла наполегливою. До всього їй хотілося дійти самі. Захотіла відчути чари нічного лісу, і вона крадькома йшла в ліс. Захотіла проникнути в таємниці людського замку, поблизу якого жили, і вона збирає по ньому перекази. Ти, дівчино, в якій світи мандруєш? Я до людей. А яке твоє ім'я? Леся. А де сослати, дівчино вродлива? Мене весна при лузі породила, закрічена у проліски. Водила вона мене за руку на лани, на луки дальні до верби старої, розщеплені громом весняним. Водицею з краниці степової щоранку наповала. Там вперше я відчула муку пісню, яка з підцеві сну напинеться і сіятиме слово молоде. Коли Лесі було 13 років, в неї назбиралося вже кілька віршів. І мати, порадившись з дочкою, добирає їй псевдонім Українка, публікує в журналі вірш «Конвалія». Росла гою конвалія під дубом високим, захищалась від негоди, під віцям широким. Та надовго
вона втішалась, конвалія біла. Її рука чоловіча віку вкоротила. Відтоді і пішли по всьому світу прекрасні поезії, підписані цим гордим, ніжним і красивим ім'ям Леся Українка. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Як гарно, як багато дерев. Жаль, що нема нічого живого. Що ти, доню? Всі дерева живі, і кущі, і квіти. Та у лісі не самі дерева. Там можна зустріти і лісовика, і мавку. А хто така мавка? Мавка – дівчина надзвичайної краси. Живе у лісі, має зелені очі, чорне волосся, любить гойдатися на вітах беріз. Тож сплетемо віночок слави наші незламні Лесі українці. Леся – оптимістка! Леся – цілеспрямована! Зея – волелюбна! Лариса Бужі. Леся сильна. Лариса обдарована. Зея милосердна. Леся горда. Леся мудра. Лишилося допитливо. Читаймо, Лесю, досліджуймо, Лесю, і будьмо такими незламними, як наша поетеса. Як бачите, діти, зіграла зі мною лихий жарт. Долею відміряно небагато років, усього 42. Із них 30 я провела тяжку війну зі своєю хворобою.
та всі думки та помисли їй, Україні. Для неї я віддала все, що мала, талант і серце, і свої недовгі дні. І досі я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.